Усе мене, я знаю, все мене, погане й добре, мудре й недалеке. Весна барвиста хусткою майне, і на стерні зажуриться лелека. Усе мене, я вірю, все мене, потоки сліз прийдуть на зміну сміху, а ключ останні двері відімкне і подарує запізнілу втіху. Усе мене, не бійтесь, все мене, затягнеться розколене, розбите, а вічне стане вищим за земне, щоб норовливе тіло покорити. Усе мене, усе колись мене, і я, і ви, і сущі в цьому світі. І чисте, і словісно потайне у вічнім всесвіті, де ми такі щедрі.